Тільки за поточний рік в Закарпатті Держпраці області фіксує 42 випадки травмувань на виробництві. 8 з них смертельні. Один з останніх трапився у листопаді на будівництві. Ще за 10 нещасними випадками Держпраця проводить спеціальні розслідування. Основними причинами таких випадків – це є дорожньо-транспортні пригоди, це є порушення вимог законодавства про охорону праці, порушення вимог правил безпеки. І також ми маємо один випадок – це залучення працівника по цивільно-правовій угоді без укладання трудового договору. Останній пункт найбільш невигідний для працівників. Без офіційного договору в разі нещасного випадку ні сам працівника, ні його рідні не зможуть отримати компенсації за втрату працездатності. Щоб попередити нелегальну зайнятість, Держпраця за рік провела 300 профілактичних перевірок. У ході виявили 8 порушень. Видали приписів на понад 800 тисяч гривень. Усі скеровані до суду, але от біда. Довести провину роботодавця не виходить. Держпраця програє всі суди. Самі робітники, виявляється, не зацікавлені офіційно працювати. Працівник сам має бути зацікавлений у легальному працевлаштуванні, працівник має бути зацікавлений у сумі, яку він отримує в заробітній платі легальній, не частину офіційно 3200, що передбачено законодавством, а все інше в конверті, а саме у всій нарахованій зарплаті сума пенсії буде залежати якраз від кількості, від суми заробітку і від страхового стажу. Найбільше робочих рук без офіційного працевлаштування фіксують на будівництві, у галузях торгівлі та туризму, а також в готельному бізнесі. При цьому Держпраця нагадує, без трудового договору працівники соціально не захищені. А роботодавці ризикують сплатити штраф за одну нелегально працевлаштовану особу майже 100 тисяч гривень.